Увечері 16 вересня словотичани, які прийшли на центральну площу, могли побачити відеомепінг на фасаді кіноконцертного комплексу. Відеомепінг – це напрямок в аудіовізуальному мистецтві, що представляє собою 3D-проєкцію на фізичний об'єкт навколишнього середовища з урахуванням його геометрії та розташування в просторі. На відміну від використання 3D-технологій в кіно і комп'ютерних іграх, відеомепінг не вимагає додаткових пристосувань для глядачів або установку екранів. Програмне забезпечення може взаємодіяти з проєктором, щоб вписати будь-яку бажану картину на проєкційну поверхню. Скоригований образ об'єкта проєктується на реальний об'єкт, що дає ілюзію зміни самого об'єкту. В основі технології відеомепінгу закладений принцип використання в якості екрана незвичайних предметів і будівель. Кіноконцертний у цей вечір виглядав дуже незвично. Яскраві проєкції на імпровізованому екрані, фасаді кіноконцертного і перед поглядом глядачів постають чудові світлові шоу-ефекти. Вражаюче красиво виглядає зовнішня проєкція в темний час доби в музичному супроводі. Детальніше про це відеомепінг-шоу в Словутичі дивиться в новинах в суботу.